В ефірі програма «Медреформа. Реалії». Сьогодні ми говоримо... Телеведуча Уляна Пчолкіна всього досягає сама. Окрім роботи телеведучою, вона активно займається благодійною діяльністю, бере участь у спортивних змаганнях, є тренеркою з активної реабілітації. Зі своїм чоловіком Віталієм вони познайомилися завдяки активній життєвій позиції і одразу зрозуміли – бути разом. Перший крок зробила я, ми були на концерті Red Hot Chili Peppers, і він мене так обійняв. Перший поцілунок був якийсь шалений насправді. Він для мене був неочікуваний, я не розраховував. Ми 3 дні не спілкувалися після того поцілунку, ми обоє були приголомшені. Стало зрозуміло, що зворотнього шляху немає. Я знав, що колись це буде, але я не розраховував, що це буде так швидко. Якось так гармонійно перетекло, коли я без Віталіка не можу нічого толком вирішити принципово. Тобто мені потрібна його порада, мені потрібно його надійне плече. Знаючи вже Уляну, я розумів, що просто так прийти десь в кафешку і дати там кільце, це вже якось буде нецікаво. І він вигадав. Він домовився на той час, на День Незалежності, проходив фестиваль вишиванок. Я написав організаторам, і вони дуже буквально мене сприйняли і вставили це в частину програми, а це було на Європейській площі. І тут мене так виштовхують, і ведучий питає, то Уляна згодна? Я кажу, тобто згодна. Я бачу обручку вже заручальну, і все, і вже стало зрозуміло, що мені роблять пропозицію, я була шокована. Найключове, що там мені вийшло, це здивувати. У нас є в планах, звичайно, розширити наш вулик. Можливо, коли ми побудуємо будинок, про який я мрію, це, можливо, виправдання, але може по-різному скластися, то в будь-якому разі все одно я візьму дитину з дитячого будинку, в мене це є в планах. Наразі ми ці проблеми майже вирішили, тому я думаю, в цілому, якщо все вдасться, то все буде. І Уляна, і Віталій мають інвалідність. У обох вона наступила у дорослому віці через нещасний випадок. Кажуть, тоді вважали це кінець. Тепер Віталій жартує, що найщасливіший день у його житті наступив за 5 років, у той самий день, коли він пошкодив хребет. У цей день вони з Уляною відчули, що створені один для одного, і попереду багато того, що варто зробити разом. Перш за все, я Уляна, я дівчина, жінка. Я дружина, я кохана дівчина, а не інвалід першої групи.